Від початку війни наші воїни сформували потужний захист на фронті, а волонтери – в тилу. Сотні організацій працюють на території Закарпаття. Сьогодні благодійний фонд «Спалах», що активно допомагає вимушеним переселенцям у Мукачеві та відправляє вантажі у гарячі точки. Працюють волонтери щоденно та самостійно скеровують гуманітарну допомогу, отримують продукти, засоби гігієни, речі домашнього вжитку з-за кордону, де небайдужі громадяни збирають допомогу для українців, що постраждали від війни. Вантажі ми отримуємо з Німеччини, з Словаччини, з Данії, з Великобританії. Це приходять фури, ми їх тут приймаємо на цьому складі, сортуємо щось до цього, і потім ми відправляємо вже і в гарячі точки відправляємо такі міста, як Харків, як Суми, Охтирка, Київ, там, де треба це. Тут формують продуктові набори та при потребі надають вимушеним переселенцям необхідні речі, такі як рушники, засоби гігієни, дитяче харчування та іграшки. Загалом все те, що необхідно для комфортного перебування. Ми складаємо якісь продуктові набори. Це ті переселенці, які зараз знаходяться тут у Мукачево, які приїхали з Києва, з Харкова, зі всіх цих городів зі Східної України, можна так сказати, Центральної України, вони приїхали сюди, ми для них складаємо продуктові набори, то є і їжа там, і трошки гігієни, так прокладаємо і роздаємо тут у центрі Мукачева. Кожен підходить, з документом переселенця, він підходить і отримує цей набор. І також точно ми складаємо, у нас є запити з ОТГ, з якоїсь Сумської ОТГ, з Ахтирської ОТГ, да? Ми формуємо набори. І теж відправляємо там, чи залізничним транспортом відправляємо, чи автобусним транспортом. Після того, як вантаж сортують на складі та формують пакунки, він відправляється до центру міста, де волонтери його роздають. Все, що необхідно для отримання допомоги, це мати при собі документ, що засвідчує особу, документ, що підтверджує статус біженця та тимчасове місце реєстрації. Сьогодні біля будинку Русинів купа людей. Волонтери розпочинають роздавати гуманітарну допомогу. Ми роздаємо продукти і засоби гігієни. Сьогодні на 160 людей розраховано. Можна отримати, дають тому, хто має паспорт з пропискою, ті, що не живуть на Закарпатті. Пакунки з речами тут роздають вже не вперше. Переселенці дякують волонтерам за допомогу та розповідають, що в містом пакунків задоволені. Дехто з них тут не вперше. Дякую, дуже задоволений. Продукти харчування чи штатно допомагають вам? Ні, не в перший раз. Большое спасибо вам, що ви нам допомагаєте. Ми із Харкова. Це у мене інвалід, муж і я. Продуктовий набор, памперси і хімія. Другий раз, так, допомагають дуже добре. Будь ласка, що сьогодні вам дали? Сьогодні у мене дочка скоро рожать должна, я попросила единичку памперса старшої внучки. Кладки, полотенечка, покривалка, а там я не знаю, що існує. Дбають тут і про найменших українців. Діткам роздають солодощі, одяг, іграшки та харчування для малечі. Ні, це вдруге, але ми отримували вже від іншого місця. Так задоволені, дуже допомагає. Що сьогодні вам дали? Для дитини речі. Особиста гігієна, види. А так отримувала вже? Ну, звісно. А що найбільше потребуєте? Памперси і так, що. Звісно, памперси для дитинки. Що нам не були пледи, одяги, це нам, слава Богу, дали, бо ми вже знайшли квартиру. Цей нелегкий час. Кожен з нас повинен робити свій внесок у перемогу. Волонтери благодійного фонду «Спалах» щодня самостійно проводять титанічну роботу, аби допомогти всім тим, хто цього найбільше потребує. Дуже дякую. Це от дитинки, іграшки, і продукти, і миші, средства. Дуже дякую. Ви дуже допомагаєте нам.